Новий навчальний рік із новими освітніми стандартами чекає цьогоріч учасників навчального процесу. Основною інновацією стане запровадження концепції нової української школи. У нас у області буде 1005 перших класів. Ми через тендерні процедури закупили сучасні дошки. Більше ніж 18 тисяч першокласників на Закарпатті навчатимуться по-новому та здобуватимуть освіту протягом 12 років. Понад 1000 вчителів початкових класів вже пройшли відповідне навчання. Що стосується запровадження інклюзивної освіти, то 13 таких центрів вже розпочали роботу. Прийняті відповідні нормативні документи, які передбачають, наприклад, у нас у Закарпатській області створити 18 інклюзивно-ресурсних центрів. Це заклади освіти, де будуть працювати спеціально навчені працівники, котрі проводять обстеження усіх діток із особливими освітніми потребами. Говорила головна освітянка області і про програму «Шкільний автобус» та забезпечення шкіл усім необхідним. Каже, підручників за новою програмою наразі немає. Однак у міністерстві обіцяють їх надіслати до кінця вересня. Проблемне питання, каже Ганна Собкова, це кадровий дефіцит у галузі освіти. Так, у закладах загальної середньої освіти зараз 347 вакансій. Найбільше їх у Виноградівському районі – 98, в Ужгородському – 48, в Берегівському – 42, в Мукачівському – 21. І говорили і про питання профтехучилищ. Тут є проблеми із набором учнів. Переважна більшість дітей, які отримали освіту на базі 9 класів, крім усього іншого, вони разом з батьками виготовили собі закордонні паспорти. І батьки цих дітей забирають на заробітки за кордон. А за кордоном вони матимуть можливість здобути в тому числі і загальну середню освіту. Цьогоріч за парти сяде на 3 тисячі більше школярів, ніж минулого року. Серед них більше 18 тисяч – першокласники.